відповідають. Якщо перезавантажу. Ні, не треба. Ось у відповіді зараз. Це водяний 6 балів хтось відповів. 5 навіть. Класно. О, тут таблиця результатів, бачите. Христук 12 балів, тест хтось відповів, Леся 7 із 12 і так далі. Супер. І ось якщо починаємо спочатку, але це я зараз перезавантажу, не знаю чи буде. Якщо відповідаємо так, Великий такий екран. це можна з комп'ютера працювати, комп'ютер краще, з телефона працювати. Такий собі скласти. Добре через те, що ви суто маєте Wi-Fi і до локальної мережі не підключаєтесь, діти не можуть списати, суто лише відповідають так.